Стосовно того, що відбувається, так, звичайно, що буде використовуватися. І клітка, яка в яку помістилася, буде апелюватися до цього. Так? І сам процес. Там, да? От зараз говорить, там, симулював, не залімав. А що заважало детективам НАБУ привести власного експерта? Так? І що вони не знають, що він буде, що буде якісь відбуватися маніпуляції з цього? Приведіть експерта, проведіть освідчення, а потім вручайте підозру. Тобто є, у мене є. А должны ли сейчас быть проверены действия врачей? А, не, почекайте. А вдруг сейчас, это они? Сейчас уже пішов. Помогали ли они? Ну, была это симуляция или нет? Помогали они или нет? Почекайте. Если есть независимый эксперт, то час уже пройшов. Мене с цьому, у мене, коли я дивився на це, як діє НАБУ, так? У мене взагалі виникало дуже багато питань з того, що їм заважало викликати повістку в робочий час, вручити підозру. Тим, що Насіров ходив і до прокуратури, і до НАБУ спокійно, і на допити, декілька разів там був. Там, да? Навіщо це було? В неробочий час, коли заборонені слідчі дії, порушувати перед процес. Мене, та, перед вихідними. Це було дуже схоже на маніпуляцію, вибачте, будь ласка, і роби, і удавати, що начебто ви працюєте. Тому що можна було це зробити цілком нормально, не порушуючи цих питань.